Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб плани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.